зміст. Тут просто скажу про те, що книзі показано 20 століття, наше, трагічне 20 століття нашої української історії. Тому що насправді було трагічним і в різних часових періодах. Візьмемо, тут є такий розділ про Голодомор. Він невеличкий, вони просто тут по 20 сторінок там. Але показав я цього героя головного, і як він дитиною був в період голоду, пережив цей Голодомор, і як він потім вижив, і потім вже він в післявоєнні часи, він став, вже, коли він тоді був ще дитиною, був невинною дитиною, оце розділ «Вовчі очі», коли ще навіть така фраза є, що цей Савка до нього каже, їздив і каже, на тебе, каже, вовк, на нього кинувся вовк, і він каже, твоя душа впала в п'ятий, а вовча душа впала в груди вже, в такому плані. І він справді став вовком після воєнні, коли він людиною вовк, мається на увазі, що та душа вовча в нього, він чинив всі ці злочини потім. Але все воно далі потім продовжується вже з повоєнних років, переходить місто у десь наш період, кінець 90-х років. Я тут змушений був робити вже, як кажуть, ті часові виміри, відмірював, скільки кому років з тих героїв, тому що мені треба було, щоб цей хлопчик, йому було 12-14 років в 33-му році, а щоб він ще дожив до 98-го чи до 96-го року, щоб він ще був людиною, яка могла там дієздатною. Такого планеті. Ну і